У зоні АТО зменшується кількість обстрілів, заявляють у штабі антитерористичної операції. Проте терористи продовжують використовувати озброєння, яке мали відвести від лінії розмежування. По Опитному напередодні бойовики гатили з БМП. Позиції українських військових поблизу Авдіївки обстрілювали із зенітної установки. По Широкиному цілили з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. По Сокільниках на Луганщині били з автоматичних гранатометів. Загалом вночі вогонь відкривали 12 разів. Зранку позиції сил АТО розвідували 6 ворожих безпілотників. Тим часом розвідка сектора М звітує про скупчення техніки бойовиків у районі Новоазовська, але загрози Маріуполю немає, наголошують у групі «Інформаційний спротив». Із зенітної установки злочинці вели вогонь по спостережному пункту українських військовослужбовців неподалік Авдіївки. Протягом ночі на Маріупольському напрямку бойовики тричі застосували міномети, гранатомети та стрілецьку зброю в районі селища Широкіне. На Луганщині зафіксовано факт використання автоматичних гранатометів та стрілецької зброї. Близько 10-ї вечора поблизу селища Сокольники. Території у зоні АТО, звільнені від терористів, продовжують розміновувати рятувальники, а комунальники відновлюють тепло та енергопостачання. В Авдіївці вже є світло і тепло. Через бойові дії пошкоджена Донецька фільтрувальна станція, тому низка населених пунктів без води. Без газу – Піски, Веселе, Спартак, Мар'їнка та Дружба. Людям обіцяють допомогти після того, як припиниться стрілянина. Паралельно на звільнених територіях працюють піротехніки. Кажуть, терористи мінували усе, навіть дитячі іграшки. На Донбасі вже обстежили 14 гектарів території, тут знайшли 168 одиниць боєприпасів. Тільки за вчорашній день нашими піротехніками було обстежено 5 населених пунктів Артемівського району. Це селища Луганське, Новолуганське, Миронівське, Мідна Руда та Клинове. Там було виявлено та вилучено 56 одиниць боєприпасів, серед яких 4 артилерійських снаряди та 22 реактивні боєприпаси.